Баночки – це варення, а це льодяники. Ну, а от що ти найбільше любиш – варення, льодяники чи шоколад? Шоколад. Діана, одна з перших, хто помандрував шоколадною Україною, вже встигла купити кілька смаколиків. Індійські конфети, бурфі. Просто сума сойти, який вкус. Варення. Я вам не розказала про варення. Варення сумасшедше у нас варення. Значить так, є вішня в шоколаді, екзотичне варення. Так припрошує у своїй ядці власниця бренду «Домашня лавка Круківка». Тетяна і Катя спокусилися на фруктове суфле. Це перебити фрукти та вершки. Свято, яке піднімає настрій, таке оптимістичне. От. І то, що це свято для батьків і дітей, що там може об'єднатися, можна прийти разом сюди, щось для себе почути нового. Тож в Житомирі у нас, наприклад, я не знала, що на Житомирі є такі смаколики. Найсмачніший шоколад де? Житомирі на Україні! Партнери свята, провідні цукерні міста, представили свою продукцію на різні смаки – від шоколадних тістечок і печива до шоколадних тортів і вишуканих десертів. Відвідувачів свята розважали веселі аніматори на чолі із цукеркою. Всім привіт! Я відома на весь світ! Сподіваюся на те, щоб пізнали ви мене! Хто я? Окрім смакування виробів, дітлахи могли також і виграти шоколадні призи у конкурсах. Організатори свята сподіваються, що такий сімейний відпочинок на Всесвітній день шоколаду стане традиційним. Всі заходи, які підбиралися, це все дуже подобається дітям. І дискотека, і аквагрім. Ну, звичайно, солодощі – це саме перше, на що діти всі приходять. Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.